Bratia Licari Kolumba, ulúblení bratí i sestry. Mova i správy se dva prostých poňatia važlivý v naší ľudské reálnosti. Je ľudy, jaký bahato hovoriat a málo roblat, je i taký, jaký obiciajut bahato i málo z toho vykonujut. My ne lúbimo takých голослівних людей, які зводять нас пустими обіцянками. З іншого боку, є багато таких, яким можна довіритися і які не роблять навколо себе багато шуму. Про таких людей писав святий Павло в посланні до Филип'ян. Майте на увазі користь не власну, а радше інших. Плекайте у собі такі самі думки, які були у Христі Ісусі. Це апостольське повчання пасує особливо для рицарів Колумба, які сьогодні мають дуже важливий день складення присяги нових офіцерів Найвищої Ради. Вітаючи їх традиційним закликом «Віват Єзус», ми віддаємо честь тому, на кого з духою чекали покоління вірних. Тому, який коли настала повнота часу, оселився поміж людьми, щоб започаткувати новий час, нове царство, нову дорогу. Це віват Єзус, це проголошення і підтвердження того, що відчуває серце і розум, коли пізнає правду і є виразом готовності слухати і наслідувати царя, який дає свободу в її найглибшому розумінні. Вільність думки, мови, дій, якої не можуть позбавити ані земний володар, ані політична ідеологія. Врешті, це віват Єзус – це підтвердження свідомого вибору Ісуса як дороги, істини і життя. Тому з цим закликом стаю між вами, аби пригадати лицарям і усвідомити всім присутнім, що ми є спадкоємцями багатства дороги Господа нашого Ісуса Христа, якою прямуємо до Божого Царства. Улюблені брати і сестри, може багато з вас думає, хто ж це такі лицарі Колумба, яких бачимо часом на різних урочистих літургіях або ж в щоденному парафіальному житті в служінні іншим. Отже, лицарі Колумба – це католицька братська організація взаємної допомоги, яка народилася для фінансової підтримки її членів та їх родин. Члени та родини допомагають собі взаємно у випадку хвороби чи в інших потребах. Історія ордену показує пророчу візію отця Маквінея, якого беатифікація відбудеться 1 листопада. Візія отця Маквінея стала натхненням для створення організації, яка стала провідною католицькою братською організацією взаємодопомоги у світі. Лицарі Колумба розрослися від однієї ради з кількома членами до понад 2000 рад і кількох мільйонів членів, які живуть на всіх континентах, в тому числі, як бачимо, і в Україні. Дякуємо всемогутньому Богові за відвагу цих чоловіків, які, вступаючи в ради лицарів Колумба, не взяли в руки меча, але озброїлися в добрі діла і так приступили до боротьби за віру, яка стає мертвою без добрих вчинків. Дякуючи, одночасно просимо Бога про Його благословіння,
а кожного тут присутнього чоловіка просимо обміркувати і подумати, чи вас Бог сьогодні не запрошує до цієї подорожі свідчення віри. В цьому складному часі перед нами постає завдання як ще активніше, ніж раніше брати участь в житті церкви. Сьогодні замало стояти збоку і коментувати. Час потребує людей дії, не революційних дій, а дій, спрямованої на любов до ближнього, як до самого себе. Дії громадянської активності допомозі потребуючим. Дозвольте Богові використати ваші здібності і добру волю для процвітання Божого Царства через поставу справедливості, самаританської любові і миру, щоб у цьому ставала сильнішою спільнота церкви, батьківщина і родина. Мої дорогі, дозвольте на закінчення цього розважання привітати Раду і її офіцерів і подякувати за гарну християнську поставу не в чудових девізах, але в конкретних євангелічних вчинках. Нехай ваші добрі діла йдуть за вами і будуть надією для інших. Нехай добрий і милосердний Бог благословить вам в щоденному житті. Нехай Мати Божого Сина допомагає своїм заступництвом, а людська вдячність оточує щоденною молитвою та новими друзями і лицарями. Обітниці, які ви зараз складете Богові перед спільнотою церкви, нехай стануть дорогою, правдою і життям на жертву і славу Богу в служінні ближніх. Стоні національні офіцери та регіональні делегати, нас обрали для проводу Української національної ради лицарів Колумба протягом цього братерського року. У нас буде чимало обов'язків. Часом вони будуть важкими і складними. Ми будемо нести пряму відповідальність за кожен аспект обов'язків, яких вимагатиме наша посада. Здоров'я та добробут нашої юрисдикції залежить від того, як ми виконуємо ці обов'язки. Тільки завдяки своїй відданості ми можемо побудувати міцне і світле майбутнє для нашої юрисдикції та нашого ордену. Наші брати продемонстрували свою довіру у тому, що ми можемо бути добрими керівниками, доведемо, що вони були праві. Пам'ятайте, що завдяки їхній співпраці ми змогли досягти наших попередніх досягнень. Давайте продовжувати таку співпрацю, зважаючи на всіх наших рішеннях, на те, що буде справедливим та корисним для них. Дотримуйтесь законів і правил нашого ордену і нашої Національної Ради. Переконайтеся, що усі лицарі їх дотримуються. Тоді ми підтвердимо, що служили уряд, з яким нас будуть звертатися протягом усього терміну повноважень. А тепер, мої брати, в присутності ваших братів, друзів і родичів, прошу, встаньте і підніміть свою праву руку і правдиво відповідайте на запитання, які я ставлю. Чи обіцяєте ви виконувати та підкорятися Конституції та законам нашого ордену? Чи обіцяєте ви вірність та відданість церкві та Святішому Отцеві, єпископам та священникам? Обіцяю. Чи обіцяєте ви присвятити необхідний час для виконання ваших обов'язків, визначених законами нашого ордену? Обіцяю. Чи обіцяєте ви дбати про добробут та благо ордену як найвищий свій пріоритет і розвивати його згідно ваших можливостей? Обіцяю. Приймаючи ваші обіцянки відповідно затвердженого порядку,
я оголошую, що ви є належним чином введеними на відповідні уряди та уповноважуєтеся вести справи Української національної ради лицарів клуба нашого ордену до моменту офіційної передачі повноважень вашим наступникам. А зараз прошу, щоб кожен офіцер підійшов з дружиною до мене. Кожен офіцер отримує відзнакою зі символікою уряду, а також хочу подякувати усім вашим дружинам за їх підтримку. This week.